Вітаю на своєму каналі. Після тестів ядер Debian я для себе дізнався багато цікавого. Основне це те, що ядра все-таки мають значний вплив на ігри. Але хочу зазначити, що сліпо користуватися цими тестами не можна. На моєму повністю AMD-шному компі найкращий результат показав LuxUrix. Але якщо у вас інше залізо, то можливо краще з цим справиться Xanmod. Хай там як, зараз я хочу перевірити, чи мають такий же ефект ядра на Arch. А може сам Arch навіть із стоковим ядром краще себе показує за Debian. Для тесту я трохи змінив підбірку ігор. З Mistcroft довелось попрощатись. З якоїсь причини ця гра відмовилась адекватно запускатися. Провівши опитування в Discord, я зрозумів, що і сама гра вам так-то не дуже цікава. Також не дуже цікавий був Skyrim. За нього голосів віддало менше, ніж за Fallout 4. Тому остаточний список ігор для тесту такий: Fallout 4, Cyberpunk 2077, Elden Ring, World War Z та Metro Exodus. А якщо ви теж хочете впливати на наповнення нових відео, пропоную долучитися до мого Discord серверу. Там можна поспілкуватися, підкинути мені якісь ідеї для нових відео та взяти участь в опитуванні. Також ви можете впливати на контент, ставши спонсором. Для спонсорів я роблю окремі опитування і голос спонсорів буде мати більшу вагу. Ще кілька слів та переходимо до результатів. Всі ігри запускалися через Lutris з Proton 8.13. Окрім Metro Exodus, він нативний. Через це в лоба порівнювати результати з Debian все-таки не варто. Там використовувалися деякі версії Proton, яких вже немає в репозиторіях Lutris. Версії ядер на момент тестування ви можете побачити на екранах. Запис робився через програму OBS. Дані для графіків збиралися без запису. На графіках буде по 3 прогони впідряд. Налаштування графіки перенесені з попереднього тесту і виставлені середньо-високі в усіх іграх. Отже, перша гра – це Fallout 4. DirectX 11 і ручій Тодда Говарда не перестає мене дивувати. Середній FPS в районі 1000. Стоп. Це походу баг. От тільки я не зрозумів чого. Fallout я відключив обмеження кадрів і Mango Hut чогось записав от такі от значення. Та як можете побачити на екрані, FPS в рази менший. Реальний FPS тримається в межах від 90 до 150. Даним, які зібрав Mango Hut, довіряти не будемо, але якщо подивитися на запис, то ядра Zen та LuxUrix показують кращий результат, ніж стокове та Xanmod. Вже на цьому етапі можна сказати, що ефект від кастомних ядер є. На жаль, чогось конкретного тут сказати не можу. Далі на тесті представник DirectX 12. От ви знали, що в Cyberpunk є бенчмарк? Я чогось упустив цей момент, що трохи ускладнило мені життя в минулому. Тепер я знаю, що він є, і вирішив скористатися саме ним. На графіках видно, що всі ядра грішать провисаннями, хоча й в різних місцях. Тому це може бути пов'язано з іншими процесами. Найменші піки були в Zen ядра. Хоча за показниками середнього FPS виграє LuxUrix. Але різниця становить 1-2 кадри, що можна списати на статистичну похибку. Від себе додам, що споглядаючи бенчмарк, я наче не помітив якихось явних стадерів. Враховуючи всі аспекти, можу зробити висновок, що конкретно у випадку Cyberpunk ядра не мають яскраво вираженого впливу на роботу ігор. На черзі Elden Ring. Вже стандартна сцена для моїх випробувань в Lingrave. І знову зміна ядра не має впливу на роботу гри. Що цікаво, найменше провисання має стокове ядро. LuxUrix типу знову має більше FPS, але знову різниця в межах статистичної похибки. А на екваторі цього відео хочу порекомендувати вам освітній канал. На ньому ви дізнаєтеся, чим аналоговий сигнал відрізняється від цифрового, що таке підрегуляція, шим та як за допомогою Arduino зробити розумний будинок. Канал належить неабикому, а кандидату технічних наук. Ця людина знається на темі. Якщо вам таке цікаво, то запрошую зацінити канал. Посилання залишу в описі. Повертаємось до теми відео. Наступні ігри використовують Vulkan. Metro Exodus – нативний, а от гра, що ви бачите на екрані, запускається через Proton. Тут теж використаний вбудований бенч. І от уже нативна для Linux API розкриває наповну зміну ядер. Графік FPS не такий цікавий, а от графік часу кадру в основному плавний, окрім Zen ядра, яке чогось має один величезний пік. Хоча оскільки він один, то я б напевно ним знехтував. А от чим не можна знехтувати? Так це різниця в 10 кадрів між стоковим ядром та LuxUrix. Інші ядра теж показали себе краще за стоп, але все ж менше. В Zen ядра ще є мінімальний FPS, нижчий від усіх. Дуже круті результати.
Я минулого разу ще намучився з цією грою, і тепер теж. Але в Discord Metro уступило лише Cyberpunk, тому вирішив додати ще й його. Спочатку вигулькнула проблема з падінням FPS. При цьому ця проблема з'явилась і на Debian, тому, думаю, вона більше пов'язана з драйверами. І цю проблему можна вирішити. Але ж як мене бісить, що Metro затирає збереження. Три сейви і все. Дивись вступну сцену глави по новій. Довелось укоротити сцену, щоб можна було робити декілька тестів підряд. І от такі результати я отримав. Лише Люк Йорікс не мав піків графіку часу кадру, а це означає чудову плавність в роботі. До того ж, саме Люк Йорікс має найкращі показники FPS, як мінімального, так і середнього. Просто чудовий результат. Якщо підбити підсумки, то схоже, що Zen ядро просто розпіарене. Десь краще, десь гірше, але в середньому Zen тримається на рівні стокового ядра. Як на мене, не бачу сенсу його ставити. А от що реально варто поставити, якщо ви все-таки граєте в ігри, то це Люк Йорікс. В основному приріст буде з Vulkan. Що мене здивувало, так це те, що ядра взагалі ніяк не впливають на ігри з DirectX 12. І нарешті, одне з головних питань. Хто ж кращий, Arch чи Debian? Як би мені гірко не було це визнавати, але враховуючи результати попереднього тесту, можна сказати, що Arch видає більше FPS. Вважайте це реабілітацією за старе відео порівняння Arch та Debian. Також хочу реабілітуватися за ще одну штуку. В минулому відео про порівняння ядер я казав, що не сильно люблю кастомні ядра, бо на них не працює віртуальна машина. І як добре, що в мене така розумна спільнота. Один з підписників підказав в коментарях, що використовуючи DKMS, можна і на кастомних ядрах запускати віртуальну машину. Що саме я тоді зробив, я не пам'ятаю, але якщо вам треба кастомне ядро і віртуальна машина, то шукайте щось пов'язане з DKMS. Віртуалки зараз працюють добре. Дякую за пораду. На цьому буду завершувати. Дякую Віталію Давидовичу за просто гігантський донат по міркам мого каналу. Бажаю, щоб в тебе все вийшло з Input Lag Tester-ом. А також Valorius за підписку на YouTube. Залишилось лише написати лайк, поставити коментар та скинути пару гривень нашим захисникам. До нових зустрічей!